Вони створили Всесвітню організацію переселенців та запропонували на Паризькому форумі миру свій проєкт. Дізнаємося детальніше від гостей, які вже є у нашій студії. Це Світлана Лук'янченко, громадська діячка, співзасновниця, виконавча директорка громадської організації «Сила майбутнього», співавторка і менеджерка культурно-освітніх проєктів «Митці згоди» і Марина Журавська, громадська діячка, координаторка проєкту «Контакт-2У», лідерка спільноти практиків «Плейбек театру України». Дякуємо, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. І одразу хотіла запитати з приводу Паризького форуму миру. Трошки про форум, будь ласка, і про участь України. І як сприйняли Україну, як взагалі люди ставляться в Європі, в світі до України. І з якими результатами ви приїхали зараз додому, повернулися? Будь ласка. Вітаю, дуже дякую за питання. 10-11 листопада пройшов 6-й форум миру у Парижі. Це така велика міжнародна подія. Вона об'єднує багато людей зі всього світу. Ключові політики приїжджають на цю подію для того, щоб вирішувати питання загальнолюдські, для того, щоб вибудовувати співпрацю з приводу ключових викликів нашого століття, взагалі людства, нашої планети. Загалом на 6-му форумі миру, на якому ми були присутні зі Світланою, піднімалися такі питання, як зміни клімату, проблеми кіберзахисту. Дуже багато приділялося уваги воєнним конфліктам у нас на планеті і, зокрема, досить багато приділилося уваги російській агресії в Україні. Наша задача була надати якомога більше інформації про те, що відбувається у нас в Україні. І для нас була дуже велика честь представляти Україну з нашим проєктом «Контактую». Це проєкт для переселенців. Ми його представляли у номінації «Conflict Resolution». Так, вирішення конфліктів. Ну, я трошки добавлю про Паризький форум миру. Я була саме спікеркою цієї панелі, на якій ми ділилися досвідом роботи із постраждалим населенням. Зокрема, проєкт «Контактую» – це досвід роботи із переселенцями міста Дніпра та області. І ми розповідали про те, які рішення ми пропонуємо, про те, які використовуємо ми інструменти, зокрема, плейбек-театр, перформанси – як соціальний вид мистецтва, де люди розповідають свої історії, де ми підтримуємо один одного. І ось цей досвід ми розповідали на цій панелі, на якій ми виступали. Це було досить потужно. Були запитання від інших учасників цього заходу. Ну і крім того, на цьому Паризькому форумі миру у нас був стенд, де ми представляли саме свою організацію. Всього 50 організацій з усього світу представляли там свій досвід. У нас була всього одна з України, це ми представляли цей досвід. Ми навіть не чекали, що багато українців, що перебувають зараз в Парижі, в Європі, вони підходили до нас і висловлювали такі щирі слова подяки. І водночас підходили також різні і організатори форуму, і, зокрема, відвідав наш стенд такий високий посадовий із Єврокомісії Пітер Вагнер. Він займається питаннями України. Він, до речі, приїжджав і в Дніпро також. І він на рівні Єврокомісії вирішує ці питання підтримки України. Ми познайомилися з ним, обмінялися контактами. Він казав, що буде ще приїжджати і до Києва, і до Дніпра. Тобто встановили ось такі стосунки і розповідали про те, як зараз в Україні, що відбувається, що з перших уст. Взагалі, я від
відчула дуже сильну підтримку України і відчула те, що європейці дуже поважають українців. На одній із круглих столів, бо цей круглий стіл було відкрито відеороліком привітанням Володимира Зеленського, і було відчутно, наскільки це такі сильні слова. Він говорив про роль України, про те, що Україна зараз боронить увесь демократичний світ, і це вона стоїть на сторозі і тримає це зло саме собою, як то кажуть. Да? І було видно, що європейці це дуже поважають, цьому є поважне, важливе місце, ось таким чином. Пані Славно, ви сказали, багато запитань було. Що саме запитували? Запитували, як саме ми працюємо, який досвід, тому що всі країни різні. Було представлено досвід Африки, досвід країн, в яких є збройні конфлікти. І запитували саме про плейбек-театр, про те, як ми використовуємо ці техніки для того, щоб підтримати людей, які ще методи. Ось про нашу діяльність люди запитували, їм було цікаво. Примощайтесь, будь ласка, чаєм, так? Марина, хотіли доповнити. Так, я хочу ще доповнити. Родзинкою нашої презентації було листи з України. Перед нашою поїздкою ми запустили флешмоб, ми попросили всіх, до кого змогли дотягнутися, на такій платформі Padlet, щоб записали своє повідомлення світові, все, що завгодно. Лист треба було написати лист, від руки? Ну, не від руки, а на платформі. Це така діджиталізована штука, дуже зручно. І ми їх всі переклали, роздрукували, склали в конверти і розклали на нашому понті, щоб будь-хто, хто підходить до нас, і ми йому розповідаємо про наш проєкт, про нас, там відповідаємо на його запитання, міг собі взяти цей лист. І ці люди, що брали ці конверти, вони відкривали ці листи, вони справді були дуже розчулені тим, що вони там читали. Це, листи були дуже різні. Хтось описував свою якусь велику історію там виїзду з міста, що окуповується, а хтось щиро кричав на весь світ, що він українець і цим пишається, наприклад. Тобто це були дуже різні послання. І це було дуже круто, з яким щирим почуттям і відчуттям люди на форумі брали ці листи, клали їх собі, і дехто навіть там у Padlet є можливість відповісти людині на цей лист. Я допомагала тим, хто запитував, допомагала знайти українською мовою цей лист, щоб вони могли відповісти. Марино, справді це ж приходять ті люди, які небайдуже ставляться до ситуації, до події, до того, що відбувається в Україні і в Європі, через Україну також. Чи зустрічали ви протилежні думки? Чи зустрічали ви невіру, наприклад? Чи зустрічали ви інше ставлення до України і нерозуміння взагалі того, що відбувається? Що нібито такого і немає. Жодна людина, що підходить до нас, не сказала такого, що прям мене б дуже якось шокувало чи вразило. Були люди, які не розуміли, що відбувається, скажімо так. Але після моїх слів «Привіт, мене звуть Марина, я живу в Дніпрі, це 100 кілометрів від лінії фронту», мене одразу починали дуже уважно слухати. Були запитання, чого українці очікують від Європи. Це прям для мене було дуже велике питання. І що? Ось вони думають, що Європа нібито повинна нам щось дати, так? Переважно. Чи ні? Чи все ж вони розуміють, що Україна – це як щит зараз такий великий для Європи? Чи ні? І те, і інше. Тобто є і такі думки, і інші. Тобто все ж, бачите, суспільство світове сприймає... деякі люди, неоднозначно, тому що деякі люди живуть тільки своїм життям і їм, далеко. Ще одна, це далеко, хоча це, звичайно, ближче, ніж там якісь конфлікти в Африці чи в інших точках, і, звичайно, Україна близько до Європи, і вони розуміють, що це впливає також на європейське життя, але водночас, деякі не цікавляться чи щось таке. Сьогодні ж не у нас
нас, це так, ж так, так справді людина, ну, але будь-яка може думати. Була ще одна, один був такий круглий стіл з Лесею Матвійчук, це українська правозахисниця, що отримала Нобелівську премію миру в 22-му році, і ось вона, у неї був такий промовистий спіч, ну, такою англійською мовою, ну, так багато, вони збирають різні такі приклади, як людей катували в Бучі, ну, такі документування військових злочинів, і вона приводила конкретні приклади, і буквально, ну, прямо з сльозами на очах про це все розповідала, і була така дуже сильна підтримка, після цього заходу вона залишилась, люди підходили, ну, дякували їй за те, що вони продовжують свою правозахисну діяльність в Україні, ну, таким чином. Все ж вдалося і додати, мабуть, розуміння європейцям, і вдалося вплинути і ще підсилити, можливо, їхню думку і з приводу того, що зараз відбувається в Україні. Ми дуже сподіваємося, що так. Думаємо, так. Ну, люди йшли від нашого поєнту з іншим виразом обличчя, це точно. Ну так, тобто і змінювали, можливо, свої так. думки. Ну і навіть є продовження цього процесу, бо всі наші матеріали, вони викладені на сайті Паризького форуму миру. І от на минулому тижні зі мною зв'язалася представниця ООН в Україні, офіс знаходиться в Києві, я була на зустрічі. Це така моніторингова зустріч, і я розповідала про те, що відбувається зараз в Дніпрі, як є ситуація з переселенцями, ну, стан жінок і все інше. Тобто це така поважна організація, Паризький форум миру, сайт у них дуже великий є, і там ця інформація про нас залишається. Тобто протягом року співробітники гуманітарних різних організацій можуть звертатися до цього матеріалу і, ну, контактувати, там є наші контакти, і, ну, продовжувати цей зв'язок. Ось вперше Україна брала участь у цьому форумі, так, і тепер, можливо, в наступному році також продовження ми будемо буде. Розповідати, да, щоб інші теж представляли свої проєкти, соціальні проєкти, щоб Україна була видимою в світі, це дуже важливо. Всесвітня організація переселенців. От якраз хотіла про це дізнатися, що це дає переселенцям. Зараз переселенців і справді з України по всьому світу. Їх дуже багато. Можливо, для них з'явилися нові можливості. Можливо, ви даєте їм поштовх, даєте шанс. Я так це наша ініціатива. Ми у вересні цього року, 23-го, разом з нашими партнерами Юрієм Зиковим із Києва і також Олександр Євтушенко і ще група активістів, ми розпочали ось таку ініціативу. Вирішили об'єднати. Ми знаємо, що є багато асоціацій, що об'єднують громадські організації в Україні, і є ті, що об'єднуються за кордоном. Але от, ну, я стала певною ініціаторкою цього процесу, бо тепер якось так я себе ідентифікую із українцями, які були за кордоном, бо я 2 роки прожила в Італії, і я там також була, ну, в цьому громадському секторі. Я знаю, ну, там це складно робити, але люди все одно роблять якусь титанічну працю на користь України. І от я виступила ініціаторкою об'єднання цих зусиль, і щоб люди побачили один одного. І основна ідея цього об'єднання – це тримати зв'язок між українцями, що виїхали, і українцями, що є тут. Ми налагоджуємо цей зв'язок між громадськими активістами, тому що вони більш усвідомлені, вони розуміють цю важливість. І ось уже у листопаді ми зареєстрували офіційно цю громадську спілку, це юридична тепер організація, Всесвітня організація переміщених осіб, і в неї входять організації як в Україні, так і за кордоном. Так? І ми проводимо, ну, буквально в цю п'ятницю буде знов робочий Zoom, на якому поки що, ну, йде мова про те, що ми обмінюємося досвідом, шукаємо якісь взаємопідтримку, мостики. Ну, так, як приклад, можна привести одна із активних наших
Учасниць цього об'єднання – це Тетяна Гладкова. Ну, от про це якраз про місточки, як між Україною та світом. Тетяна Гладкова, вона є організаторкою нашого ГО теж в Дніпрі, так? Вона донечанка, яка в 2014 році приїхала в Дніпро, зараз вона живе в Іспанії. І у них там теж є організація «Україна і Ускадія». Вони багато робили для України, збирали дуже багато гуманітарної допомоги, просто багато вантажівок і так далі. Ну, то останнім часом, останній їхній кейс, те, що можна розповісти, що вони проводили роботу із місцевою школою, розповідали про те, в якому стані зараз, ну, жахливому навчаються українські школяри, так, не вистачає бомбосховищ і так далі. І, відповідно, Тетяна провела роботу там за кордоном, вони зібрали гроші і допомогли, вони знайшли партнерів у Полтаві, допомогли Полтавській гімназії, там частково щось доробити в цьому бомбосховищі. І ось, ну, такий приклад практичного поєднання українців за кордоном і українців тут, які потребують допомоги. Ось такі, ну, точкові кейси ми, ну, хочемо об'єднувати людей, тримати цей зв'язок, щоб люди не втрачали, ну, зв'язок з Україною, щоб розуміли, що вони там представники, амбасадори України, по суті. І вони повинні, ну, щоб український голос звучав, щоб це було, ну, достойно, на достойному рівні, ось так. Так, і взагалі ті люди, які залишаються жити за кордоном, вони багато чого не можуть зробити там, на місці. Тобто, починаючи від навчання і закінчуючи просто звичайною медичною допомогою. Так. І як поїхати, куди переїхати, як знайти собі елементарно житло навіть. Тобто, проблем дуже багато. Якщо такі питання будуть вирішуватися згуртовано, то, так, звичайно, звісно ж, да, буде легше і простіше українцям у всьому світі. Так, тому тут безперечно, що це велика справа, якою ви займаєтеся. А наостанок у нас є ще одне питання, так? Це вже приємне, мабуть, взагалі, питання з приводу нетворкінгу, який ось святковий буде. Так, будь ласка, Марина, розкажіть про нього. Ну, ви щойно говорили про згуртованість, і взагалі наша організація, і наш проєкт «Контактую», він про те, щоб об'єднувати людей, щоб гуртувати їх. І той івент, який ми зараз будемо проводити, він про те, щоб людей знайомити між собою. Це і переселенці, і ті, хто в місті залишався і повернувся, і знову приїхав. Задача наша – це людей познайомити, відновити їх соціальний капітал, відновити їх емоційний стан. Це ми робимо завдяки таким ось івентам, як зараз буде, 24 грудня. На цей раз це буде святковий івент. Ми запросили старшого співробітника історичного музею розповісти нам про автентичні українські традиції різдвяні. Також наша тренерка нашого проєкту зробить з нами таку активність. Це соціальний хор «Singing Circle». Теж заспіваємо різдвяних пісень. І наостанок, звичайно, у нас є така традиційна активність – це плейбек-театр. Дуже важлива частка нашого проєкту – соціальне мистецтво. Це такий соціальний театр імпровізації. Наші учасники розповідають історію. І в той же час імпровізовано перформери на сцені їх відіграють. Це створює такий дуже теплу атмосферу, допомагає ще більше роззнайомитися, і зазвичай після наших івентів люди виходять з відчуттям, що вони тут не самі, що їм гарно, що вони в своєму племені, і поряд теж гарні і чудові люди. Які їх зрозуміли, так? Які їх зрозуміли. Так. Можна всім приходити? Кому можна, так, відвідати ці заходи? Це у нас буде о котрій, ну, треба реєструвати? Це о 13-й годині, наше приміщення в центрі міста. Для того, щоб потрапити, треба зареєструватися. Форма реєстрації є в нашому телеграм-каналі, а також в наших соцмережах. Фейсбук – це коло знайомств «Контактую», в інстаграмі «Контактую» теж можна нас знайти. Там є і івент, і пост з формою реєстрації.
Безкоштовно, так? Безкоштовно. Кожному, хто бажає. Да. У нас, не і у нас навіть є смаколики. Кожному у нас і переселенці, і місцеві. Це якраз інтеграція, об'єднання. Ось таке. Чудово. Да. Ну, я думаю, да. скористаються мешканці і гості, і вже ті люди, які тут прижилися, сподіваємося, так? Так, для того, щоб ще краще роззнайомитися, щоб знайти свої контакти, і, можливо, знайдуться відповіді на ті питання, які кожну людину зараз цікавлять. Я вам дуже дякую, за те, що ви прийшли до нашої студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.